чому варто спробувати САП йоги? Якщо ви давно практикуєте на килимку або лише щойно почали займатися йогою, ця практика буде для вас цікавою тим, що опора, наша дошка, вона нестабільна. І всі найпростіші асани ви будете відчувати по-новому. Ваше тіло змушене буде балансувати. Ви будете змушені ввімкнути свою увагу і знаходитися в даному моменті, тут і зараз.